Володимир Володимирович, сьогодні ми з вами говоримо як з керівником комунального підприємства «Зеленбуд» саме про що? Про озеленення нашого міста, про те, а як працівникам вашого підприємства вдається зробити наше місто більш квітучим, більш красивішим. І от на сьогодні перше питання. Все ж таки, наскільки велика у вас територія, наскільки велике господарство, яким ви сьогодні опікуєтесь? По-перше, комунальне підприємство «Зеленбуд» створено для потреб містян в галузі догляду за благоустроєм місця. Це включає насамперед це догляд за деревами, кущами, газонами, квітниковими рослинами, а також прибирання територій в парках і скверах. Найбільшим за територією, яку ми зараз обслуговуємо, це є парк імені Івана Кожедуба. Це 32 гектари в цьому році. В тому році було 25 гектарів, ми обслуговували, додали нам 7 гектарів. Також ми всього взагалі у нас 55 об'єктів, із них 20 скверів. І це ж і основний це парк Кожедуба. Всього у нас загальна об'єкти загального користування, котрі ми обслуговуємо по місту, це складає 124 об'єкти. Загальною площею це десь 110 гектарів по місту Суми. Велике господарство. Велике господарство. Найбільше це, до речі, газони, це близько 100 гектарів доріжки в скверах і парках, а також квітники наші, котрі ми в цьому році і в попередніх роках висаджуємо по місту Суми. Це десь квітників у нас складає десь 1,6 гектара по місту Суми. Ну от ви вже сказали, що це клумби, доріжки. Я так розумію, аби підтримувати це господарство, треба щороку оновлювати, підсаджувати, захопляти. Наскільки дорого це коштує і як багато все ж таки оновлень, висаджень робити щороку? Ну, скажу наступне. В попередніх роках, особливо в тому році, в 2017 році, на поточні витрати нам міста Суми з бюджетних коштів було виділено близько 9 мільйонів 251 тисячі гривень. Це 17-й рік. В цьому році нам було виділено 9 мільйонів 61 тисячі гривень. Тобто потреба в коштах, котра була в цьому році, ми просили виділити 16,7 мільйонів, але змогло місто виділити 9 мільйонів. Тобто з попередніми роками то менше. Але, як ви бачите, ми справилися з цим завданням, завдячуючи, скажу наступне, це завдячуючи нашим людям. Незалежно від того, що зараз і така фінансова ситуація складна, і підприємства, і вираз, практично всі, скажімо, витрати виросли на 25%, а в деяких містах до 35%, люди справляються, слава Богу, що вони у нас є. Ну, ми виконуємо ті об'єми, котрі, скажімо, запланували, в залежності від фінансування. Так, в тому році, до речі, ж я все время так жалуюсь, кажу, що все время коштів не вистачає. Ну, як ви бачите, всю центральну частину міста, парки і сквери ми підтримуємо в належному стані. Хотілося б, до речі, ж і міський голова на це казав, треба щось поміняти, щось десь додати. І вже переговори ми ведемо, що в наступному році ми почнемо не тільки поточне утримання, а капітальні роботи. До речі, ми розмовляли з міським головою, що потреба відновити нові газони по вулиці Соборній та Воскресенській, а також сквер Покровський, а також біля Альтанки. Як ви бачите, там вже газони, котрі були рулоновані, рулонні газони так звані, вони вже приходять в негідність і потребують заміни. Тому ми на наступний рік плануємо замінити ці газони, провести точечний полив. В попередньому році ми висадили 190 тисяч квітів, а в цьому році тільки 152 тисячі. Теж кажу, що проблема фінансування виникла. Але, як ви бачите, міста все одно квітує. До речі, як ми разом з вашим каналом теж відкривали наш букет наречений. Як ви бачите, тільки колір квітів помінявся, став не білий, а червоно-зелений. Ну, я думаю, в наступному році у нас ще є задумка по цьому букету. Ми там деякі квіти підбираємо, буде ще гарніше. І в деяких містах у нас є там задумки, навіть в цьому році, якщо все вийде. До речі, в цьому році міський голова ініціював виділення додатково 500 тисяч на висадження дерев по місту Суми. Ми з колективом і спеціалістами з аграрного університету прорахували, де можна буде висадити дерева. Вони такі, доволі такі
дорогостоючі. Це низькорослі дерева чи ні? Ні, це будуть дерева не декоративні, але точніше, декоративні, але вони будуть кольорова гама дуже цікава. Побачите, це не буде не тільки зелений листок, це буде червоний, жовтий, фіолетовий. Ну, дуже цікаво буде. До речі, якщо ви пам'ятаєте, в тому році ми висадили в парку Казка сакури, і сакури добре прижились. 100% сходимість показала. І тому от ми з Олександром Миколаївичем побалакали і вирішили в деяких скверах по місту спробувати ще посадити ці сакури. Тому ми вже зараз ведемо переговори про придбання сакур. Ну, в тому році, якщо вона стоїла 1250, то в цьому вже один вона саджанець, стоїть. Один саджанець. Ну, якщо ви бачили, цей саджанець більше 4 метрів, і вже сформований, і вже 3 роки, вже, як він тут в Україні. І сьогодні вони рази в три подорожували ці саджанці. Ну. Ви говорите висаджувати нові дерева, але от вічна проблема в нашому місті, це постійно про це говорять сумчани, це застарілі дерева, які аварійні, які там заважають інколи там на прибудинкових територіях. От скільки таких дерев? Чи займалися ви прибиранням таких дерев? Скільки їх тут дивіться, було? Дивіться, в тому році ми висадили більше 1000 дерев та кущів по місту Суми. Було спилено, якщо я пам'ятаю, 950 або 960. Тобто замінили одним іншим. В місті Суми, до речі, це питання актуальне не тільки в місті Суми, а й по інших містам. Тим паче, що як ви бачите, природні катаклізми, котрі виникають, практично всі дерева, особисто це тополі, каштани, котрі в нас в місті, вони вже їх життєвий ресурс вже вичерпано. Якщо тополі у нас їх вже вікова межа, ну, які треба було їх видаляти років 10-15 назад. Вікова межа тополі, яка стоїть над дорогою, складає десь 40-50 років. Ці тополі, вже, котрі ви бачили по всім напрямкам, треба змінювати. Було треба змінювати ще раніше. Так, такі ж самі, скажімо, вікові межі стоять і до каштанів, до кленів по місту Суми та інших дерев. Десь приблизно більше 120 тисяч дерев по місту Суми. Це офіційна інформація, котра була на кінець 90-х років. Після 90-х років так звані технологічні карти, інвентаризація не проводилась. Все те, що було зроблено в радянські часи, десь воно якось ділося і воно так скатилося на нуль. Зараз ми проводимо цей моніторинг, але, як ви розумієте, це потрібен час і потрібні кошти. Все впирається, до речі, все в кошти. Тим паче, що я ж кажу, що технологічні карти, ті інвентарні листки, котрі були, ну, ніхто їх знайти не може. Тому вікову межу практично кожному дереву, особливо це стосується вулиці Петропавлівська, Герасима Кондратєва, Троїцька, де вже, скажімо, дерева, як ви розумієте, ті ж самі липові алеї, вже більше 100 років. До речі, ми з спеціалістами з СНАУ, з кафедри ландшафтного дизайну зустрічалися, розмовляли, вони проводили аналіз липової алеї. Липова алея знаходиться в 100% рівному стані. Тому ми в цьому році з міським головою обсудили таке питання, що на тих містах, де зараз, як ви бачите, пробіли по висадці дерев, ми зараз закупаємо в тому ж самому аграрному університеті, вже сформовані саджанці, адаптовані, і ми ці липи будемо новенькі висаджувати. Ну от благоустрій міста і от, скажімо, озеленення сприймається як от в комплексі, да? От там сквери, парки, лавочки, якісь малі архітектурні форми. Це входить в вашу компетенцію? Ну так, ми більшості своєї, ми зараз малі архітектурні форми, котрі у нас є, це в основному по парку Житуб. Ми там виконували роботу по відновленню таких форм, як ото голова у нас там є, там три богатирі, там Альонушка, там Іванушка. І ми їх підтримуємо в належному стані, але найбільша проблема в тім, що якщо там три богатирі стоять напроти голови, то їх там ніхто не чіпає. То на голову, на нашу, як кажуть, всі ті, хто, скажімо, приходять, стараються залізти, сфотографуватися. 11358 гривень, шпаргалочка моя, виділено було на відновлення архітектурних споруд. Ну, скажу, що наступне, що зараз ведемо повну роботу про те, щоб, скажімо, по місту Суми є там кошти близько 900 тисяч на висадку дерев. Зараз розробляється проєкт, ну, буду вважати, що КП «Зеленбуд»
отримає цей проект, і ми його виконаємо. Ну, скажіть, будь ласка, ви говорите, оце все виділення коштів, все залежить від коштів. А чи вдалося щось заробити вашому підприємству? Я так розумію, що ви вирощуєте саджанці, ви виконуєте якісь роботи. Так, тобто... так. Ну, заробляємо. Ми в більшості своєї заробляємо за счет тих робіт, котрі... Це оренда території наших, там нас розполагають автомобільні стоянки, а також продажа квітів, ну, це однолітніх. Так, ми заробили в цьому році десь 70-80 тисяч, ну, на цей період. Це незначні кошти. І ці кошти ми вкладаємо в відновлення наших основних фондів. Володимир Володимирович, 2 вересня не лише місто Суми відзначає свій день народження, а й 2 вересня виповнюється в 50 років вашому підприємству. Тобто це якийсь от, якась межа, коли треба підводити підсумки і створювати плани на майбутнє. Тобто над чим будете працювати, яким хочете бачити місто? Ну, я, до речі, недавно от Володимир Володимирович Войтенко дав завдання з міським головою. Войтенко мені 3 рази вже повторив, давай якісь там плани, давай що там по капітальним пропозиціям. І ми от з колективом сіли і подумали, що треба, от ми написали пропозицію по ремонту. Є от у нас на обслуговуванні сквер «Дружба». Я, до речі, ще дитиною пам'ятаєте, я думаю, ви пам'ятаєте, Оля, який там був чудовий фонтан, який там було. От у нас є така пропозиція в сквері «Дружба». Відновити фонтан, запропонували по напрямкам по центральним теж поставити якісь бювети. Підприємство празднувати буде 50 років. По-перше, хочу побажати своєму колективу здоров'я, всім їхнім родинам, достойної заробітної плати, тому що це, як кажуть, одна з таких причин. А також подальшого успіхів і всього самого найкраще, тому що я як скажу наступне, що самий головний ресурс, котрий є у нас в нашому місті, це наші люди. Задячи цим людям, ми маємо ту красу і маємо таке цвітуче гарне місце.